Я розумію, що це один з найкращих видових номерів у вас в Умані. Да, это такое место, где все видно и отсюда, и оттуда, и оттуда, и от всех места. Смотрите, какой сил имеет один человек, сзади карабина, что к нему приезжается все мир. И весь этот балаган, и весь этот бардак из-за него. Хороший бардак, карнавал. За останні 4 роки я сюди приїжджала кожен рік. Я вперше бачу таку кількість паломників. Нагадаю, що раніше це були строгі карантинні обмеження. Минулого року війна все-таки трохи стримала частину хасидів. А зараз я навпаки зустріла дуже багатьох, хто взагалі вперше приїхав в Умань і чомусь вибрав саме час війни, щоб сюди їхати. Я и вижу войну, я здесь вижу комфорт. Героям слава! Thank you. Я тут первый раз приехал на этот год. Только нам сказали, что прошлый год весь день были сирены, ничего не было. Только. Ну, я думаю, что Путин, они будут бояться сюда, сейчас кидать ракеты, потому что это будет очень, намного больше, тоже Израиль, они не хотят тоже с ними драться сейчас. Bomb? I'm not afraid. Why? Because we have it in Israel all the time. We have it in Israel all the time. I saw people dead in Israel about every couple of days. I see there's some bomb in Israel and people died over there. In Tel Aviv there was a bus explosion, 15 people died 20 years ago. Путин нахуй. Дякую. Украина, люблю Украину. Війна все-таки заважає відзначати. Война есть комендантский час, это очень тяжело. Нельзя купить алкоголь, люди хотят праздник пить вино, водка, пиво, и нельзя. А чому не можна хасидам пити, а продається по місту алкоголь? Потому что очень много людей вместе, и они боятся, что во время войны будет какой-то конфликт. Але хасид може виїхати і купити в центрі міста алкоголь. Да, но там стоят пропуск, и все забирают. Ви проти такого? Я против алкоголя вообще. Я думаю, я против алкоголя, против наркотики. Тобто ви раді, що сюди не пропускають алкоголь? Я надеюсь, что это будет навсегда. Если человек бухает, и он теряется, есть хуже, чем это. Тут нереально його дістати? Чи є такі все-таки схеми? У нас это иногда позорит еврейский народ, когда кто-то от нас напивается. Ви бачили фото, відео зараз в мережі, в інтернеті. Дивіться, знов приїхали хасиди, в автобусі сміття, в поїзді сміття. Ви бачите, да, ці фото? Да, давайте поговорим за это. Автобус получает деньги, он должен убирать. Видите, такие фотографии, это не гарно и не красиво. Но, когда люди едут 16 часов в автобус, как вы не захочете, это очень тяжело. Я десь кинуть. Конечно. Люди дуже питають, от знаючи, що я їду в Умань, все-таки чому вони так смітять? Куда выбросить мусор? Покажите мне один ведро, где можно туда положить мусор. Вот мы смотрим на улицу. Ни один ведро не видно. Идите в Дерибасовское, в Подол, в Киев, во все места. Каждые 2 метра, каждые 4 метра есть. Да, ви не хочете зробити вже, щоб менше самі зробити, місцеві хасиди? Мы платим туристический сбор. А до речі, туристичний збір. Скільки зараз коштує з одного туриста збір? Если платят заранее, через интернет, это $27 Один за раз. один человек. За всю поїздку, $27. Ага. Но если не платили заранее, тут платят $40. 40. 40, Это ага. как штраф такой. Це багато? Я думаю, что это достаточно для того, чтобы делать мусорники. I don't like little garbage. Треш?
Maybe it will be more garbage where you can put. Yes. But maybe they are afraid about bombs. I don't know. Так, тобто ще раз ми чуємо, що не бракує смітників. Maybe it will be nice that there is things to put the Yes, garbage. it's this problem, real problem. But yeah, it's okay. When there is people, there is garbage. But Таких хватає, але щоб вони ще викидали його. Вони собі під ноги кидають. Що вони не зовсім дивляться, коли можна виконати сміття. Не шукай, так? Чемних тут одиниці? Так, А як вони себе нечемно поводять? Що? А саме як себе нечемно поводять? По-різному буває. Ну, що найважче буває? Ну, тобто, бо, в принципі, якщо читати новини, щось таких там масових бійок ніби немає. Вони як групами збираються, то бувають, штурмують наші ворота. Штурмують ворота? Наші. Ну, хочуть зайти на дискотеку. А Раніше всіх не дуже добрий час для святкування. небезпечно вважаєте? Небезпечно і не точно. Ну, але в Україні зараз теж все-таки свята якісь відбуваються, в принципі. Можливо, це зробити без музики, там, Щоб скромніше. вважаєте, музика трошки зайва, ага. Частина українців в соцмережах критикує масове паломництво хасидів в Україну. Мовляв, нас тут чи не щодня відбуваються масштабні трагедії, гинуть люди, а вони сюди їдуть танцювати і веселитися. Мовляв, це як мінімум некоректно. Одна з таких трагедій сталася в Умані в квітні цього року. Тоді тут загинуло 23 людини, серед них 6 дітей. Також попадання в Умань було і в червні. Ми запитували хасидів, чи знають вони про ці випадки. Вони казали, що знають, але їх це не лякає, бо ракета прилетіла трохи далі від їхньої вулиці, де вони здійснюють паломництво. Та й зрештою хасиди певні, що Путін не наважиться під час святкування Рош-Гашана в Умані запустити ракети, та й вірять, що їхній святий цадик Нахман їх оберігає. Вони не повинні приїжджати. Бо ж вони думають, що якщо вони приїхали, то буде безпечно. Там Путін у голові що хоче, він йому байдуже, що русські, що всі. Ну, не знаю. Ну, веселощі вас не дратують зараз, бо багато чомусь критики, що чому вони весь танцюють, а в нас тут війна, трагедія. Ну так, да, це мені теж не нравиться. Але сюди вони не Люди заходять. гибнуть. У мене теж син військовий. Дивіться, от з одної сторони ну, недоречно, з одної це їхні справи. Вони своє празднують, в них же ж вони приїжджають молитися своєму Богу, то що вони танцьовують, вони ж так само і моляться своєму Богу. А скільки вони в країну завозять грошей, це дуже великі кошти. Їдуть собі. А що, дякувати Богу, що вони їдуть, де людям робота є. Тут же на виживання, город на виживання. Ні один завод не робить. Сколько семей живут от этого Рош ха-Шана? Поездки, бензин, телефон, уборка в отеле, продукты, фрукты, овощи, кипу, что шьют бабушки. Каждый нюанс. Сколько украинцев живут от этого? Але українці місцеві жаліються, що тепер квартири ваші, готелі ваші, що вони все менше і менше заробляють. Но это неправда. Мы купили квартиру, а деньги остаются в Украине. Потом мы платим свет, мы платим вода, мы заказываем уборку, мы делаем ремонт, мы покупаем продукты. Это все в Украине остается. Надо думать демократично, не так, как Советский Союз думали. Уман считается один из самых дорогой город в Украине. Квартира на первый этаж стоит 30 тысяч долларов. 30 тисяч? 300 тысяч. Це тут, на Пушку. Тут, эта квартира. Ага, оця. А скільки тут квартир ще належить українцям, а скільки вже куплено? Я думаю, осталось тут 20%. 20 квартир? 20% остались украинцев. А все решта вже продали. Уже купили хасиды. В этой комнате живут 2 человека.
из-за проблемы, что нету кровати в Умане вообще, А всіх викупили, да? все купили, и за такой кровать платят очень дорого. Это примерно вместе с еда и все $1000. $1000 За кровать. за кроватью сколько время? Весь период Рошашана. Неделю. Примерно. Это кушать, спать, это микро. Это в вашем отеле? Это почти, это такая цена у всех, ну плюс $1000 за одно место. Мгм. И они 3 человека, и не было достаточно кровати. Я сейчас отправил хлопчик купить кровать, мы их поставим сюда, Ага. и будет еще $1000. Я вас вітаю. А вони не проти, що вони бронювали два місця, а тепер буде їх троє Они жити? умоляли, А, бо їх троє дай мне приїхало. еще кровать, пожалуйста. A small place, no? For woman, it's a big place. Big place? Very comfortable, we have everything here. According for the prices around, it's the best equipment to the. This is my first time. First, but war in Ukraine. А як так сталося? Friend is come with. А, френди заставили. А як так відбувається, що багато, я вже бачу людей, які приїжджають перший рік, і перший рік вони чомусь вибрали війну, щоб їхати. Наоборот, когда нельзя, хочется. Коли нельзя, хочеться, я поняла. My first time. This is my son-in-law. He's been coming here how many years? 12 years. 12 years. Did you afraid? No, not at all. Not at all. Not at all. Not at all. No, just wasn't. You know, I would say the news, the media is hyping up the place to make it like the most scariest place. But where we are right now in Oman, Odessa is very, very safe. From the border until we got here for a 3-hour drive, we didn't see anything at all. There was no fear at all. Звідки ви приїхали? Ізраїль. О, давайте далі. А ви тут перший раз? כן, יש, פעם הראשונה. О! Але в Україні війна. Чому ви приїхали саме зараз? Ще так інтерв'ю не брала. Ми завжди досягнемо нашого Господа, навіть якщо буде війна, навіть якщо війни не буде, ми завжди досягнемо нашого Господа. Ми не боїмося війни, тому що наш Господь понад усе. Я вообще вчера пошел в военкомат. В военкомат, да. Я сказал, вот мой паспорт. Если хотите, возьмите меня. Я еще 20 лет буду у вас министр обороны. Дали меня далеко, потихоньку.